Дозвіл на прохід від чотирилапих. В аеропорту Гельсінкі службові собаки тепер винюхують коронавірус у пасажирів. Направду, все це триває вже півроку, однак досі у межах дослідження непостійної практики. За цей час собаки обнюхали 7 тисяч добровольців. І, кажуть прикордонники, точність такої діагностики перевищує 95%. Методика така. Людина, яку тестують, протирає серветкою шию, горло і руки. Потім зразки дають понюхати собаці, яка у разі позитивного результату гавкає, шкребе лапами або лягає на підлогу. А за свої зусилля обов'язково отримає шматочок шинки. На все про все собака витрачає 4 секунди.